Брюссель заполонили трактори. Сотні фермерів зігнали робочу техніку до європейського кварталу, де саме зараз триває зустріч міністрів аграрної політики ЄС. Чого вимагають протестувальники і які питання щодо України обговорюють там міністри? Розпитаємо в нашої кореспондентки Ірини Іванової. Іро, я тебе вітаю. Розкажи, що зараз відбувається у центрі Брюсселя. Вітаю, Олександре. Міністри аграрної політики та рибальства сьогодні проводять засідання на тлі протестів бельгійських фермерів. У них беруть участь представники кількох профспілок. Це вже втретє за цей рік рільники приїжджають до Брюсселя. Євроквартал, де відбувається засідання міністрів аграрної політики, оточений, рух транспорту перекрито. Бельгійські фермери невдоволені європейською сільськогосподарською політикою та втратою доходів. Зокрема, вимагають скасувати домовленості про вільну торгівлю з країнами за межами блоку та послабити екологічні вимоги. Криза в агросекторі – це одна з тем сьогоднішньої зустрічі міністрів. Інша буде присвячена питанням, пов'язаним з Україною. Зокрема, ЄС готується затвердити угоду, яка має продовжити торгові преференції для України ще на рік. Дискусія точиться довкола того, якими саме будуть ці преференції, на які види продукції будуть поширюватися. Попередній компромісний варіант угоди не підтримують кілька країн – Польща та Франція. Вони просять жорсткіших обмежень, а також вимагають розширити базовий період для розрахунку лімітів до 2021 року, коли імпорт з України до ЄС був нижчим. За даними австрійської радіостанції «Австрія-1», до позиції Польщі та Франції приєдналися також Австрія, Угорщина, Румунія, Словенія та Італія. Міністр аграрної політики Угорщини перед початком зустрічі сьогодні сказав журналістам, що його країна не зможе підтримати угоду, якщо в ній залишаться преференції для української пшениці та кукурудзи. Позиція Угорщини в тому, що оскільки Чорноморський зерновий коридор знову відновив свою роботу, українська продукція повинна повернутися туди, куди і мала бути спрямована – на Близький Схід та країни Африки. Внутрішній європейський ринок потрібно захищати. Це неприйнятно, що наші фермери повинні конкурувати з виробниками, які вирощують свою продукцію за значно нижчими стандартами, які імпортує ЄС. Запровадження обмежень на агропродукцію з Росії та Білорусі – це ще одна тема, яку будуть обговорювати міністри. Пропозиція Єврокомісії передбачає підвищення тарифів на імпорт до ЄС зерна, насіння соняшника та зернових продуктів з цих двох країн. Тарифи становитимуть 95 євро за тонну для зернових і 50% для олійних культур. Нові заходи почнуть діяти після того, як схвалять уряди країн ЄС. Латвія вітає впровадження тарифів на зернові та соняшник з Росії. Це те, що ми просили – обмежити імпорт у ЄС. Ми підтримуємо це рішення Єврокомісії, але продовжуємо далі працювати. Бо ми хочемо розширити обмеження на інші продукти та агропродукцію з Росії. Участь у засіданні сьогодні особисто візьме міністр аграрної політики та продовольства України Голосольський. Його виступ запланований після обіду. А завтра Комітет постійних представників ЄС повинен проголосувати за цю угоду про тимчасове призупинення ввізних мит та квот на українську агропродукцію. У разі погодження вона діятиме до 5 червня 2025 року. І на цьому у мене все. Олександра, тобі слово. Іро, дякуємо тобі за цю інформацію. З огляду на те, які лунають там вибухи, просимо тебе бути дуже обережним. Дякуємо, Іро. Нагадаю, це була наша Ірина Іванова з Брюсселя. Там фермери пікетують зустріч міністрів аграрної політики ЄС.